Увага! Розпродаж! Костюм Соната від Розпакуй ТВ. Усього від 249 гривень. Елегантна блуза і зручні бриджі з розрізами. Виконаний костюм з якісного трикотажу на основі бавовни. Він чудово відводить вологу і дає тілу дихати. На вибір два забарвлення – персикове і блакитне. І розміри від 44 до 60. Готовий образ за акційною ціною. Всього від 249 гривень. Костюм Соната. Телефонуйте!